Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо спілкуватися у цій студії з нашим гостем цієї години. Це Ігор Романенко, генерал-лейтенант запасу, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Я вас вітаю. Я вас також. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Але зараз почнемо з оперативною інформацією. Інформацією, яка нині з'явилася у засобах масової інформації. Справа в тому, що жителі Сімферополя у соцмережах повідомляють про гучний звук, схожий на вибух, що пролунав в одному з густонаселених районів міста. Деякі свідки подій оприлюднили відео, на якому видно білий слід, що залишився по траєкторії руху літака, який чітко видно на небі. Відповідно до повідомлень, звук, схожий на вибух, спровокував включення численних сигналізацій. Деякі стверджують, що відчули ударну хвилю. Натомість частина користувачів стверджує, що такий слід у небі могла залишити ракета ППО. Видання Кримінформ, посилаючись на джерела в Міністерстві оборони Російської Федерації, повідомляє, що у небі люди бачили літак, а звук нібито виник в момент подолання літаком звукового бар'єру. І наразі вся оперативна інформація. Щойно наша редакція дізнається оновлення цієї інформації, обов'язково її сповістимо у прямому ефірі. Пане Ігоре, враховуючи те, що маємо таку оперативну інформацію, до вас питання, чи можливо реально таке, що звук спричинений, я процитую, як офіційно його називають, що момент подолання літаком звукового бар'єру. Чи може літак, подолаючи такий звуковий бар'єр, видати такий вибух, звук, який налякав жителів Сімферополя? Да, дуже похоже. Тобто обидві характеристики, тобто і перше відносно літака, який долає звуковий бар'єр, і друга, там інверсійний слід, якщо запустити ракету протиповітряної оборони із зенітно-ракетного комплексу. Росіяни, до речі, посилили компоненти, як свій повітряний компонент, так і компонент з сучасними літаками, які вони завели в Крим. Завели нові зенітно-ракетні комплекси. Теж посилили, тобто підводні лодки оновлені, кількість і нові, які випустили, завели. Тобто, як Путін сприймав, характеризував Крим як фортецю з одного боку, а з іншого боку, як непотопляємий авіаносець, який знаходиться в предбрюш'ї південному у НАТО. Так це і здійснюється, на жаль. Добре, дякую вам дуже за таку оперативну відповідь. І зараз перейдемо до основної теми, яку анонсували раніше. Вже завтра має відбутися обмін полоненими на Донеччині. Це має статися о 13-й годині. Місце проведення обміну поки що тримається у таємниці. Мінятимуть 74 українських полонених на 306 засуджених проросійських терористів. Сторони вже обмінялися списками. За інформацією заступника голови Верховної Ради Ірини Геращенко, обмін міг відбутися і раніше. Українська сторона була до нього готова. Відомо, що в полоні у терористів знаходиться 170 громадян, бойовики підтверджують лише 97. Пане Ігоре, до вас питання наступного характеру. Спочатку, чому, на вашу думку, так затягувався і процес обміну заручниками чи полоненими, правильніше казати? Як? Ну, на діючим зараз законодавцем це буде заручники. А якщо мати на увазі, що війна, і, до речі, це принципіальна різниця, оскільки більшість тих, кого нам віддадуть, це наші дійсно полонені в боях військовослужбовці Збройних сил України, а що стосується росіян, це як такові, ну, тобто і росіяни, і їх найміти, і більшість саме ті, які займалися підривною терористичної діяльності у нас. І це дуже характеризує цей процес. Довго, як відомо, не відбувався обмін. А це другий пункт, треба згадати, Мінських угод. Обмін всіх на всіх – це теж порушення. Чому задають питання, наша кількість всього 74 на 306? На жаль, поки вдалося таким чином вирішити це питання, і треба сказати, що пророблена важка робота. І ми вітаємо своїх героїв, які повинні завтра повернутися
І кажуть, чому 1 до 4, ну, тому що, мабуть, варті наші того. До речі, є приклади інші в державах. Ізраїль міняє одного свого на 20 противника, тому тут є різні показники. Крім того, треба сказати, що, дивіться, не виконаний, тобто це згідно 2-го пункту Мінського, але він не виконаний в повному обсязі, тобто немає обміну всіх на всіх. Виникає питання, чому? Відповідь: Путін не хоче втрачати цей рычаг тиску на Україну. От частково, щоб сформувати свій образ і просунути вперед і зовнішній, і для внутрішнього споживання перед своїми виборами, він йде на це, але не в повному. І це не стосується там подій так званих лідерів так званих республік. Керуємося Москва, і рішення приймає саме Путін. Тому він залишає частку, щоб мати такий рычаг тиску на Україну. І це важливо. І попереду робота по доведенню обміну в повному обсязі наших військовослужбовців. Наскільки вдало може пройти цей обмін заручниками, або ж що може завадити вдало провести цей обмін? Або знову ж таки його перенести далі? Ну, в цілому є досвід проведення, якби в основному позитивний, але ми знаємо ці перенесення, тому що бойовики чи представники, хоча по вказівці Москви, весь час намагаються змінити умови, щоб показувати Україну і тиснути на неї. І з одного боку, і з іншого боку, ну, добитися більших дивідендів на свою користь і так далі. Ну, незважаючи на все це, українська сторона готується як зробити це встановленим порядком, так і до провокацій, які можуть організувати терористи. Маємо ще, от повернемось до цієї теми, маємо ще одну оперативну інформацію стосовно вибуху, який стався у Сімферополі. Як його називають місцеві мешканці? От що повідомляли про те, що звук вибуху чули жителі Сімферополя, і зараз про схожі звуки повідомляють також і жителі Феодосії. Знову ж таки, наші редактори намагатимуться зв'язатись з місцевими мешканцями, аби почути їх думку, так би мовити, пряму мову, почути стосовно того, що там відбувається, хто що бачив, і обов'язково цю інформацію у прямому ефірі вам донесемо. Повертаємося до студії. Я хочу характеризувати відносно Феодосії. Там ще з радянських часів знаходиться полігон авіаційний, протиповітряний, ну, різної зброї. І тому там саме можуть відбуватися як події, пов'язані з літальними апаратами, так і події відносно зенітних ракетних комплексів, випробувань чи просто використання, якісь відхилення, які привели до таких подій. Дякую за коментар. Отже, повертаючись до теми обміну заручниками. Так. Наступний обмін заручниками. Як його взагалі, яким його можна очікувати? І знову ж таки, якщо ви кажете, що от Путін намагається використовувати залишить собі цей рычаг. Хай буде то скільки він може протягувати це все? Ну, скажімо, поки не вирішить це питання хоча б по Донбасу. Тобто там наступне питання все рівно раніше, як хочуть, не хочуть вони, але безумовно буде Крим. І Україна ніколи від цього не відмовлялася, хто б що б не казав. От. Але буде використовувати цю частку, якщо не всі залишився, то віддати частку, залишати собі хоч декілька, тому що вони знають чітко, і ми наполягаємо, ми будемо боротися за кожну нашу людину. І ми це робимо. Тобто Україна, українська сторона, представники компетентних органів, які займаються від держави обміном. В нашому випадку це представники СБУ. Не кажуть саме про місце, де буде відбуватися обмін. Чому саме? У чому небезпека, якщо цю інформацію оприлюднити заздалегідь?
Ну, є деякі питання пов'язані з тим, що можуть нанести удар, спровокувати, можуть, тобто в зв'язку з тим, що можуть організувати провокації в цьому, і тому в останній час показати місце і швидко провести цей обмін. Тобто для забезпечення швидкого і ефективного обміну, я б так сформував. От знов ж таки, згадав, от коли десь місяць-два тому згадувалася інформація про те, що хочуть розірвати, не хочуть, а була така думка розірвати дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. Яким би чином в даному випадку це відіграло б роль на обмін заручниками, якщо б у нас були б розірвані дипломатичні стосунки? Це б могло б зупинити цей процес. Ну і взагалі треба розуміти, щоб оцінювати ситуацію і зміни, які відбуваються в районі, поки ще проведення антитерористичної операції, відповідний закон повинен змінити юридичну підставу і визначення з цього приводу, то питання, вибачте, ви задавали Відносно, взагалі, чи заважало б це? Да. Так от, я про те, що треба оцінювати, здійснювати системний підхід відносно всієї ситуації. Що мається на увазі? І обмін заручників, і літальна зброя, яку намагаються, і заведення миротворців ООН, і інтенсивність ведення бойових дій, і багато що відбувається в тому районі, і окремо тільки, значить, заручники самі по собі, зброю самі. Це, на мій погляд, треба оцінювати в системі. І оскільки це зав'язано, тим і характеризується, наприклад, що відклали остаточно розгляд закону про деокупацію. Тому що треба, значить, розглянути можливість зміни, треба їх узгодити з союзниками і треба приймати рішення у відповідності до ситуації, яка складається. І тому все рівно закон буде прийнятий, все рівно буде визначена держава-агресор, території окуповані, значить, визначена юридична підстава для дій Збройних сил України і інших силових структур відносно відновлення суверенітету нашої держави. Повернемось до цієї теми, що у нас на прямому телефонному зв'язку Олександр Кудінов, правозахисник. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго вечора. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як взагалі відбувається процес обміну заручниками? Які там є складності? І взагалі, наскільки ймовірно і яким саме чином створюються списки і от домовляються в даному випадку, ось це 306 на 74? Наразі процес відбувається за домовленістю через Мінську групу. І це питання до них. Як воно саме відбувається, я не можу підкоментувати. А що стосується взагалі цього процесу, то наразі має відбутися те, що повинно було відбутися ще у квітні 2015 року, коли були домовленості про звільнення наших полонених військовослужбовців, котрі знаходилися там, наприклад, в будівлі СБУ, куди я на той СБУ Донецька, куди я на той час доставляв їм допомогу та організовував медичне забезпечення. І на той момент їх готові були віддати до 1 травня 2015 року. Наразі, сподіваюся, все-таки нарешті матері стягнуть своїх синів, діти, своїх чоловіків та батьків. Пане Олександре, що є з каменем спотикання у затягуванні ось цих усіх обмінів? Централізація цього процесу, в першу чергу. Від всіх процесів на початку вели люди без підготовки, але це були родичі, знайомі, батьки за своїх синів домовлялися через афганські організації, через своїх знайомих.
і таке інше. Там навіть адвокат Тетяна Майдан домовилася і поїхала, забрала одного полоненого. От. То всіх цих людей було відсторонено. Наприкінці 2015 року повідомлено їм, що вони не отримали зв'язки, бо це зв'язки з цією стороною, бо це їм буде загрожувати, і процеси були зупинені. Тобто, бо відбулася централізація, і фактично цим процесом перестали займатися інші люди. А розшук полонених, розшук зниклих, визволення заручників і полонених, бо це різні категорії людей, вони були передані централізовано і віддані на угоду Мінськ. Тобто Мінськ саме мав відзначати, коли і що відбудеться. Я особисто вважаю це неправильним. Звільняти людей від якомога швидше, і глобалізація цього процесу дотягує. Більше того, під час обмінів відбувалися і обмани, і історія Тараса Мухамедова, котрого віддали як терориста в Донецьк, а потім забирали через рік як героя майданівця. Тобто людину, яка не мала ніякого відношення до бойових дій, до сепаратизму, віддали туди за фабрикованими матеріалами СБУ чи ПСК. Про це ніхто не відповідав. Відомості про це був сюжет на телеканалі «Інтер». Але ніхто за такі речі не відповідає. І на сам За таких процесів дійсно обміни зривалися частенько. Пане Олександре, на сам кінець розкажіть, будь ласка, в майбутньому, чи можливий обмін за схемою всі на всі? Ваша думка? Розумієте, цю формулу всі виказують, але ніхто її не конкретизує. Я вважаю, що всі на всі це не означає, що треба чекати, коли всі знайдуть. А треба віддавати тих, якому визначено, що це полонені. Ми ж говоримо про обмін полоненими, чи обмін заручниками, чи заручників на полонених, чи злочинців на заручників. Я, наприклад, не можу конкретизувати, як це вбачає наша сторона українська. Мені не зовсім зрозуміло, як вони визначають ці терміни. І що на що обмінюють в таких випадках. Взагалі, ми обмінюємо українців, громадян України на громадян України. Якщо це злочин, то його треба судити. Якщо це заручник, його треба визволяти. Але у нас до процесів не залучені фахівці, котрі в Україні є. Тобто справжніх медіаторів серед переговорників наразі немає. Дякуємо дуже за коментарі. Олександр Кудінов, правозахисник, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. Повертаємось до студії. Спілкуємося з Ігорем Романенко. Пане Ігоре, знову ж таки, хочу поставити таке ж саме питання, як до пана Олександра. У майбутньому, чи можливий обмін заручниками за формулою всіх на всіх? Як ви гадаєте? Принципово так, є вимога відповідного пункту по мінським угодам, але практично, враховуючи сторону російську, яка приймає зі своїми сателітами, на мій погляд, це неможливо. Практично неможливо, тому що вони весь час будуть там фальсифікувати, підробляти. Частково цей представник, яким зв'язувався, говорив про це. І тим паче мається на увазі, що вони будуть намагатися все рівно когось залишати, щоб за рахунок цього здійснювати тиск на Україну. От Росія заявила, що виходить з СЦКК, спільний центр координації і контролю і координації. Яким чином це може вплинути взагалі на ситуацію подальшу, ось це вирішення конфлікту на Донбасі? Я маю на увазі і обмін заручниками, і взагалі узагальнену ситуацію. Значить, в цілому треба реалістично до цього підходити. Представники, офіцери, 74, по-моєму, було генералів і офіцерів російських, які приймали в цьому участь, вони виконували відповідну практичну частину взаємодії, коли були гострі моменти і по обстрілу, і по іншим питанням. Тобто
правдиво характеризує ситуацію, вони там були потрібні. Але Путін прийняв рішення на загострення цієї ситуації шляхом виведення їх. Чому? По-перше, тут же виступили з одного боку, що значить, до них відносяться предвзято, там не ручкаються з ними наші офіцери, не пускають їх там, побудували басейни до басейна, надумано все, що завгодно. От. Я не знаю, хто б з наших ручкався після того, як вони там витворяли, і кому це, і у кожного є свої принципи. Але завдяки цьому ситуація загально погіршилася, обстріли збільшилися, і значить, Путін через своїх сателітів пропонує, що треба формувати СЦКК з представниками військовими так званих республік. Для чого? Це стара ідея. Ще раз оговорена на його останній прес-конференції, для того, щоб їх завести і легітимізувати і військовослужбовців, і ті так звані республіки. Це закінчується, є історія сепаратизму по світу, є історія сепаратизму, наприклад, в Придністров'ї, є і політична складова, є економічна. Як тільки молдавани погодились, то на роботу з представниками сепаратистів придністровських, так росіяни завели всі і економічні питання, і всі інші, і їх там нет, росіян, мається на увазі. І тепер Молдова платить за топливо, за ресурси, яка Росія поставляє сепаратистам. Ми на це не підемо. Це перше. По-друге, Путін, як попередні, так і на той же прес-конференції говорив про те, що ми пам'ятаємо, там рік-два тому принципово не погодились росіяни на заведення підрозділу місії ООН на територію окуповану частину Донбасу. Потім, змінюючи образ собирателя земель русських на миротворця, Путін, значить, оновляє свою цю картинку, погоджується і говорить про те, що треба завести. Але тільки, значить, на лінії зіткнення. Подивився навколо, реакція скрізь негативна, іде далі. Тобто дотиснути його і Україна, і погоджується на те, щоб завести хай на всю територію. Але, я от підвожу, це по-друге, для охорони представників ОСББ. А тепер повертаємося до ситуації. Вивели офіцерів з ССКК, яка зупиняла багато в чому і стримувала ситуацію, вирішувала гострі моменти. Загальна ситуація погіршується, і Путін каже, я ж вам казав, оце те, що буде відбуватися по підрозділам ООН, яку треба заводити. Треба тепер боронити життя і здоров'я представників ОСББ. Це в першу чергу, а можливо на тому все і зупинити. Тобто завести і підвести до своєї той же ідеї, що представництво ООН на окупованій частині повинно виключно, хай буде по всій території, але виключно для охорони ОСББ. Не взяття там під контроль державного кордону між Україною і Росією, і небагато. Не для того, щоб забезпечити політичні, на які вони полягають, наступні пункти, тобто своя думка, вона сформована і намагається реалізувати таке забезпечення цієї думки. От ви згадали про розташування місії ООН на лінії розмежування. Підрозділів, так, на лінії розмежування. І згадав, це первинна його ідея була. Так, і згадав прес-конференцію Путіна нещодавно, де він сказав, що, посилаючись на Європу і на Україну загалом, що ви хотіли по своїм условиям, я согласился. Ви не согласились по лінії розмежування, поставити? Я пішов далі на зустріч. І я согласився. То питання тоді, а на що він погодився? От дуже гарне питання. Він погодився виключно на заведення на всю територію, окуповану частину, виключно для охорони представників ОБСЄ. І щоб це краще підкреслити, показати, відбуваються ті події, про які ми з вами говорили.
стосовно представників ОБСЄ, хотіли скоротити, і я не знаю, чим це завершилося, кількість росіян у місії ОБСЄ. Як ви до цього ставитесь? Чи треба таке робити? Да, безумовно, тому що там дуже... Тобто, треба, по-перше, чітко уявляти, що всі вони розвідники російські. Без всяких, так сказати, на то. Росіяни для того і вносять суттєвий вклад в ОБСЄ, щоб мати це їх прийоми чекістські 100 років, значить, вони святкували формування, значить, чрезвичайної цієї комісії, да? І це ще з тих пір ЧК, НКВД, МГБ і так далі. І зараз ФСБ. Так прийоми старі. І по відношенню України УНР як 100 років усучаснені, але ж багато що використовується і зараз. І це є один із таких прийомів. Взагалі, от миротворці на Донбасі, по-перше, чи реальні вони, чи реально їх розташувати нині? І чи потрібні вони? Безумовно, і потрібні, тому що це допоможе, скажімо так, чому Путін, Росія борються з тим, щоб вони не зайшли і не мали всі функції? Тому що вони знають, що це дуже ускладнить їх ситуацію. Скажемо дуже по-простому, якщо щось, що нове з'являється там гірше для противника, значить це краще для України. Якщо по-простому. І це саме відбувається. Тому що, якщо вони заведуться із відповідними обов'язками, функціями, то це дозволить просуватися вперед. Наше питання – забезпечення безпеки, стабілізації ситуації на окупованій частині, і вона повинна бути і то, що кордон взяти під контроль. Хай спочатку вони візьмуть, але не пропускають і контролюють. І тоді і представники місії, і ОБСЄ. Тобто ці гуманітарні конвої, як відомо, зупиняться, і поставка озброєної техніки зупиниться. І, значить, ці російські військові і бойовики, вони швидко, так сказати, зупинять свою діяльність, тому що потрібен ресурс на це. Тобто це необхідно. А тепер чи можливо? Так. Хоча є різні приклади місії ООН, тобто виконали вони свою, наприклад, в Руанді невдало, по-різному можна бути, але Україна і союзники повинні боротися, щоб ця місія зайшла і намагалася реалізувати послідовно в інтересах України на базі законодавства України просунути Мінські угоди. Якщо вони дійшли до якогось там не спрацюють, можливо, знайдуть інші підходи, але все рівно треба добиватися, щоб це було в інтересах України. Добре, якщо от місія ОБСЄ, вони зараз моніторять, фіксують, Так. підтверджують. Так от недавні, десь півмісяця тому, так, ми підтверджуємо, що був обстріл і зафіксували на відео зі сторони бойовиків проросійських до ДФС, Донецька фільтрувальна станція. Замоніторили, підтвердили, зафіксували і що далі? Ну, далі треба оформлювати, подавати відповідні інстанції. Дуже такий тривалий процес, казалось би. Але з іншого боку, у нас потрібно це показувати, як і для внутрішнього нашого споживання в першу чергу, показувати нашим громадянам, що насправді там відбувається, так і ці докази готувати. І ми багато в цьому, що навчилися в міжнародні суди. Це стосується і економічних питань, це стосується і питань позик на компенсацію за всі ті порушення міжнародного законодавства, які перетворяються в позови грошові коштові, яка Росія буде винна і за людські втрати України, і за економічні втрати, і за багато що. І дані і документи, які надаються ОБСЄ, треба обліковувати, обробляти, оформляти документи і подавати відповідні інстанції. Це теж важливо. Треба, але це робиться чи ні? Безумовно. Ну, ми бачимо, що тобто відомі гучні, якби, я б сказав, мабуть, перемоги у нас в Гаазькому суді. До речі, по питанням кримсько-татарського народу голосування
в ООН, значить, в Гаазьке, от, бачите, подавали 2, але спрацювало саме по цьому, про утисненню прав і в першу чергу народу кримсько-татарського в Криму. Це важливо, тому що це підтверджує то, від чого відмовляються росіяни. А за цим стоїть санкції фінансові, економічні. Радянський Союз, як і ми пам'ятаємо, державу зла, як казав Рейган, розвалили завдяки економічним, в першу чергу, економічним санкціям. До речі, рівень санкцій зараз американських і країн Європи, він не досяг ще значної ступені тих санкцій, які Рейган з країнами ОПЕК пред'являв, застосував до Радянського Союзу. Повернемося ще до цієї теми. Я оперативно знову ж таки хочу нагадати нашим глядачам і що сталося у Сімферополі. Я хочу нагадати, що жителі Сімферополя у соцмережах повідомляють про гучний звук, схожий на вибух, що пролунав в одному з густонаселених районів міста. Деякі свідки подій оприлюднили відео, на якому видно білий слід, що залишився по траєкторії руху літака, який чітко видно на небі. Відповідно до повідомлень, звук, схожий на вибух, спровокував включення численних сигналізацій на машинах, деякі стверджують, що відчули ударну хвилю. Натомість частина користувачів стверджує, що такий слід у небі могла залишити ракета ППО. Видання «Кримінформ», посилаючись на джерела в Мінобороні Російської Федерації, повідомляє, що у небі люди бачили літак, а звук нібито виник в момент подолання літаком звукового бар'єру. І маємо змогу подивитися відео, яке відзняли очевидців. Давайте подивимось. Там! Быстрее! Посмотри, что там! Туда, посмотри! Да, я вижу, там самолет летит. Это самолет? Вот видишь, он движется. Видишь, я вздрогнул. Самолет упал. Дальше. Мы это засняли. Сейчас там будет просто. А вдруг он реально упал? Капец, он взорвался. Отже, пане Ігоре, ви вже коментували стосовно цього вибуху для Сімферополя, але я вас попрошу ще раз, будь ласка, прокоментуйте, чи справді може такий вибух, такий звук спричинити літак для тих глядачів, які щойно долучились до нашого ефіру. І от ви побачили відео, на що це схоже? Я хотів би звернути увагу відносно того, що тут були два варіанти, якби, що саме відбулося. Тобто перший – це літак подавав звуковий бар'єр. Ну, от не видно, бачите, це з землі інверсійний слід, чи тільки по повітрю. Якщо по повітрю, то це, скоріше всього, саме... Це по повітрю. Тільки це по повітрю. Так. Ну там казали, що можливо, бачите, от там ми за горизонтом не бачимо. Можливо, це починалося з землі і далі. Якщо з землі і підтверджується це, то це може бути і запуск ракети. Я як зенітний ракетний офіцер ізначально приймав участь в багатьох полігонах і іспитах, і пусках зенітних ракет. Це теж схоже і на такий варіант. Тобто потрібно набрати ще деталі, які характеризують цю подію, для того, щоб вирішити насправді, що ж це було. Це можуть бути навчання? Це можуть бути навчання, це можуть бути іспити. Друге повідомлення було з Феодосії. Ще раз кажу про те, що за радянських часів там є полігон. Під час незалежності ми його теж використовували для проведення стрільб і проведення іспитів в інтересах військово-повітряних сил і літаків, і зенітно-ракетних комплексів. А от чи є така інформація, чи відомо, яка нині зброя є в Криму безпосередньо? В Криму в зв'язку з характеристикою, про яку ми вже з вами говорили, тобто Крим Путін бачить чи як фортецю, чи як непотопляємий авіаносець. За ці роки анексії росіяни потужно підняли потенціал, причому всіх трьох компонентів. Сухопутні війська, там і ракетні комплекси,
військово-повітряні сили, літаки нові завели, вертольоти, завели сучасні зенітно-ракетні комплекси туди, завели в військово-морському флоті підводні човни нові. Тобто і кількісне, і якісне вони зосередили там сучасне озброєння, чим значно підвищили потенціал угрупування військ, яке знаходиться в Криму. Повертаючись до нашої основної теми стосовно обміну заручниками, от питання до вас наступного характеру. Як ви взагалі можете оцінити мінський формат ось цих перемовин за весь 2017 рік? Я хотів би сказати, що в цілому треба багато нарікань, і я не знаю, ті, хто був би задоволенням, скажімо, цим документом, його наслідками і таке інше. Але треба чітко віддати поважно відносно того, що цей документ дозволив, його виконання дозволив зупинити продовження якби широкомасштабного наступу російських збройних сил і їх найманців. І це дуже важливо. Але потім, в зв'язку з тим, що він досить складний, ефективність його втілення гальмується, зривається російською стороною в першу чергу. І тому не виконано не то, що вони наполягають політичні якби пункти цього, а ми кажемо про те, що для того, щоб просуватися, треба просуватися по всім, починаючи з перших. Перший – режим тиші. Скільки разів його зараз об'явили опять-таки, і вже були порушення. Інтенсивність значно знизилась, але порушення мають місце. Тобто в повному об'ємі, як вимагають мінські домовленості, цього немає. По-друге, обмін заручників всіх на всіх. Це теж не відбулося. Ми бачимо, який процес, як він важко йде, в повному обсязі не виконаний і так далі. Тому я вважаю, що він ефективність свою на стратегічному рівні втратив, але це важливий інструмент Мінської угоди і роботи тристоронньої групи Мінську для вирішення проблем тактичного, практичного рівня. Більш високий рівень – це нормандський формат з участю іноземних, там ОБСЄ приймає, то що в Мінському процесі росіяни, ми і примкнувши к росіянам неофіційно, значить, так звані лідери так званих республік. Але більш ефективний, більш вагомий – це безпосередня робота керівництва Америки, в першу чергу президента, не тільки президента, а конгресменів американських з Росією і здійснення тиска на неї для того, щоб опять по багатьом міжнародним документам були виконані самі ці Мінські угоди. Тому треба, підсумковуючи, треба просуватися по цим угодам мінським, використати їх до можливого. Якщо ні, зупинитися, значить, і перейти до нового. Але нове треба формувати. Чи то будапештський формат, чи якийсь інший, більш ефективний. Але на це потрібен час, серйозні зусилля. І тому, ще раз кажу, треба просуватися до можливого по Мінським угодам. Якщо вони далі працювати не будуть, як от з цими принциповими зрушеннями, заведенням підрозділів місії ООН і таке інше, то можливо шукати тоді формат новий. Я вам дуже дякую, пане Ігор, за те, що долучилися до нашого ефіру, за коментарі. Ігор Романенко, генерал-лейтенант запасу, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був гостем цієї години у нашій студії. Вже за 15 хвилин інформаційну естафету передаю своєму колезі Любомиру Ференсу. У нього в гостях буде Наталія Соколенко, член Громадської ради доброчесності, і Роман Яковлєв, директор фонду інновацій та розвитку. А вже за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТР новини кримськотатарською мовою з Шевкетом Наматулаєвим. Все це за 5 хвилин. А я вам хочу сказати, залишайтесь за АТР, буде цікаво.